У ніч на 6 жовтня від буревії постраждали 7 областей України. Найбільше – Львівщина, Волинь та Прикарпаття. Через сильний вітер було знеструмлено 195 населених пунктів, повалено дерева, а також на кілька годин було перекрито рух на одному залізничному перегоні та кількох автодорогах. На Івано-Франківщині було знеструмлено 48 населених пунктів. Найбільше постраждали гірські райони. На території Івано-Франківщини без електропостачання було 28 населених пунктів повністю та 20 частково. Це станом на 6 годину ранку у Верховинському, Косівському, Рогатинському районах та на території Яремчанської міської ради. Рятувальники отримали кілька повідомлень про повалені вітром дерева, що перекрили рух транспорту на автодорогах. Проте люди під час негоди не постраждали, кажуть вони. Заходи з розрізання повалених дерев та прибирання з проїжджих частин доріг здійснювалися на території Рогатинського району, місті Косів, а також місті Івано-Франківську по вулиці Козацькій дерево впало на літню кухню. На щастя, ніхто не постраждав. Мешканка Івано-Франківська, на будинок якої впало дерево під час негоди, каже, рятувальникам телефонували вже зранку, коли вітер дещо стих. Вночі десь в третій годині нас будило сильний удар, і під час дуже вітер сильний звіявся, і під час цього буревію нам завалило сусідський горіх, який впав на нашу літню кухню і дуже сильно пошкодив. А поки в окремих районах Івано-Франківщини вирувала негода, у високогір'ї Карпат цієї ночі випав сніг.